воскресіння. На живому радіо «Воскресіння» розпочинається добра розмова. Звично, для цього часу її веде Галина Бабій. Я нагадую, що добра розмова – це розмова з добрими людьми, які творять добрі справи. І про це добрим людям розповідають. Відповідно, добра у світі стає більше. Вітаю всіх, хто нас слухає. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте про повтор програми о півночі, о 1-й годині та 10 хвилин, а також завтра о 13:10. Сподіваюся на те також, що нас слухають по обидві сторони океану, адже інтернет – це безмежний простір, у якому кожен знаходить для себе щось цікаве. Сподіваюся, що серед цього цікавого у вас, серед улюблених радіостанцій, є і живе радіо «Воскресіння». Сьогодні ми розповімо вам про 11-й міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів «Перпетум мобіле», який відбудеться наприкінці квітня у Дрогобичі на Львівщині. В рамках цього дійства відбудеться низка концертів провідних виконавців та колективів України і зарубіжжя, майстер-класи, лекції, науково-практичні конференції, презентації нової науково-методичної та нотної літератури і багато-багато інших супутніх заходів. Про це сьогодні говоримо із нашими гостями. Із Дрогобича до нас приїхав пан Андрій Душний. Вітаю вас. Добрий день. Він директор фестивалю, людина універсальна за своїми навантаженнями чи за своїми функціями в цьому фестивалі, чого він там тільки не робить. Але окрім того, він є доцентом кафедри народних музичних інструментів та вокалу Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Ще раз доброго дня. Вітаю вас. І з нами Ігор Саєнко, відомий український баяніст, заслужений артист України, соліст Національної філармонії України. Вітаю вас, Ігоре. Доброго дня, пані Галино. Ви так тільки що говорили, добра розмова, добрі люди, і навіть чую для себе навіть вислів «доброго дня», який зовсім інший сенс. Ну, насправді, ми націлені на це, тому що ми навіть говорили одного разу про те, що в інформаційному просторі зараз надто багато темної інформації, надто багато інформації технологічної, яка не виводить людей із цієї темряви, а навпаки, дає дуже багато хаосу, в сумніву в тому, що людина живе задля добра. Тому наша ідея і наша мета – говорити про щось добре і з добрими людьми. От, зокрема, про конкурс баяністів-акордеоністів. По суті, це фестиваль величезний, який містить ще й конкурс, я так зрозуміла. Тому що з'їжджаються люди звідусіль, раз фестиваль має і конкурс статус міжнародний, приймає його Дрогобич. І приймаєте, зрештою, ви, які це все ініціювали, організували і вже в 11-те проводите. Пане Андрію, вам перше слово. Я знаю, що ви сьогодні вже говорили в ефірі, але оскільки ви в Києві, то всі хочуть дізнатися від вас, як то кажуть, з перших уст, все про цей конкурс. Прошу. Так, звичайно, традиційно весна, це є багато на різні творчі імпрези, зокрема, в світі баянно-акордеонного мистецтва і народно-інструментального загалом. На винятку в тому є і Дрогобич, який традиційно буде в 11-й раз приймати виконавців на баяні кордоні з України зарубіжжя, також на народні інструменти, та як є відповідно номінації ансамблі народних інструментів. Цьогорічна імпреза об'єднає виконавців з України, з Білорусі, Польща, Литва, Латвія, Чехія. Ну і перший раз буде представлена Іспанія, але в якості концертанта, тобто людина, яка приїде з прем'єрним виступом в Україну і буде мати можливість демонструвати виконавську школу Іспанії. Це безпосередньо Горка Хермоса, відомий сучасний музикант, виконавець, композитор, педагог. В його лиці буде сольний концерт з авторської музики, а також лекції, майстер-класи з трьома рівнями навчання. Тобто буде з учнем школи проводити, з студентами музичного коледжу і студентом вищого навчального закладу з різними творами різного спрямування. Цікаво те, що в його особі буде багато творів виконуватися як самим автором, так і конкурсантами, як не дивно, які представлені від початкової до професійної ланки, та як конкурс має можливість об'єднати виконавців початкових мистецьких навчальних закладів, музичних коледжів, музичних училищ, а особливо педагогічних коледжів чи педагогічних училищ, де є музичне мистецтво, чи взагалі музика як така, де опановують гру на тому чи іншому інструменті. Ну і вищі навчальні заклади, які поділяються на музичні академії, консерваторії і окремо педагогічна сфера, це МУСПЕДи і інститути мистецтв при педагогічних університетах. Ну, ансамблі, оркестри різних рівнів, різних етапів навчання, від, скажімо так, учнівсько-студентської молоді до професійних
колективів. Де ви цих всіх людей поселите, де вони будуть проживати впродовж цього фестивалю конкурсу? Ну, цьогоріч всі учасники будуть проживати здебільшого в Другобичі. Це багато різних є моментів, всі вони висвітлені на соціальних мережах, на сайтах, де інформація про конкурс. Тобто ви впоралися з цим? Ми стараємося впоратися з цим всім вже неодноразово, але скажу вам так, що багато тих, хто до нас приїжджає з року в рік, міняючи тільки, ну, скажімо так, педагоги, які привозять учнів або студентів, міняючи тільки контингент, вони вже мають напрацьовану схему, хто де живе. Стають місцем. Так, це вже свої просто рідні душі, які ми бачимо. І приємно їх бачити, в нас в Другобичі багато хто живе, звичайно, трускавці є такі, що, зокрема, іноземці, але стараємося всіх розмістити в Другобичі, так як для того, щоб всі учасники могли побувати на всіх імпресах, які проводяться в рамках самого конкурсу. Ну, я дивлюся на цю щільну програму, ось надруковану. Більше того, я тут бачу фотографії такі різні, з історії вашого фестивалю. І мені здається, що цей графік настільки щільний, що люди, в принципі, 3 дні не будуть відпочивати. Це будуть намагатися якось хоча б фізично охопити те, що там пропонується. Там насправді взагалі от всі дні, якщо, ну, Другобич, скажімо, не таке велике місто, і якщо брати центр міста, то, ну, взагалі вірогідність того, щоб побачити якусь людину з баяном на плечі, ну, 99%. Тобто будь-який час хтось приходить готуватись, хтось йде на майстер-клас, хтось на концерт. Угу. Тобто, ну, дійсно, як кажуть, там Другобич стає такою баянною мекою. Ага. На цій. Ну, насправді це приємно, тому що от ініціатива людини, помножена на ініціативу тих, хто їй допомагає, очевидно, ви згуртували навколо себе непогану команду, якщо вже в 11-го проводите фестиваль, так? Залучили ось киян, я бачу, Ігор Саєнко вам активно допомагає, ми восени також спілкувалися. Це приємно, що одна людина може зробити такий здвиг, який обернеться уже аж у міжнародний конкурс. Програми для всіх категорій учасників прописані, вимоги, тобто, так, це тільки академічна музика, бо ми маємо різноманітну музику у виконанні баяністів. Ну, кожна номінація має свої вимоги, хоча є номінація вар'єте, або, інакше кажучи, виконавці естрадно-джазової музики, але якщо брати, наприклад, починаючи з діток, ну, звичайно, в їхній програмі має бути виконано 3 твори. Це поліфонічний твір, твір великої форми, ну і далі п'єска або обробка народної пісні або танцю. Якщо брати це вже студентів середньої ланки навчання, там вже поліфонія йде, поліфонічний твір, це є оригінальна циклічна форма, це є віртуозна п'єса і п'єса за власним вибором. Угу. Відповідно, такі ж умови, але вже здебільшого по часу набагато більше виконується студентами вищих навчальних закладів. Що відноситься до ансамблів чи оркестрів, це є довільні виклади програми, але є кожного обмеження часу. Якщо, наприклад, для діток це є 15-20 хвилин, то для студентів там 20-25, то для колективів великого масштабу це є 30-35 хвилин розмаїтої програми на їхній вибір. Це, напевно, дуже важко. Все-таки півгодини не сходити зі сцени, це, вважайте, ну, відділення концертне, правда? Насправді, починаючи з 8:30 ранку, музика до 9:00 вечора звучить постійно. Тобто до 7:00 години, якщо йде загальна музична конкурсна імпреза, то з 7:00 години починаються вечірні концерти, де безпосередньо, якщо брати склад журі, який буде потім на сцену виходити, ну, окремі виконавці, то вони не дуже мають часу на це, щоб підготуватися, це так зразу виходять і зразу творять. Оце важливо, що вони підводять підсумки того чи іншого дня і дарують можливість насолоджуватися їхнім мистецтвом всім пересічним слухачам. Так, і насправді декілька номінацій, ну, прослуховування в декількох номінаціях відбуваються паралельно, бо якщо б слухати всіх, то, ну, просто цей конкурс розтягнувся б, мабуть, на тиждень. Сьогодні говорили, запитував Андрія, вже понад 130 заявок від солістів і 40 колективів. Якщо кожен по півгодини буде виконувати програму, ну, там, звичайно.
Так, паралельно це є в трьох залах. Ми проводимо прослуховування. Ну, цього року буде в трьох залах. І стараємося так підходити, щоб кожен, хто представить програму, міг її виконати до кінця. Ми стараємося навіть просити в журі, якщо хтось декілька там хвилин, дві-три довше грає, щоб його вже не зупиняли. Раз людина приїхала, готувалася, то чому б не послухати і не прийняти вже потім рішення загалом. Мусимо зробити невеличку паузу, напевно, щоб нагадати нашим слухачам чудове звучання цього інструменту баяна. До речі, це я вже, здається, вас колись питала. Це іноді плутанина з назвою кнопковий акордеон, баян і акордеон. Ви таки використовуєте баян і акордеон, так? Такі назви традиційні. Так, ну, бо так вже так звикли, щоб було зрозуміло для тих, хто хоче потрапити на конкурс, що вони грають і на баяні, і на акордеоні. Насправді баян, кнопковий акордеон – це просто різні тлумачення того ж самого. Того ж самого інструменту. Так. І того ж самого прекрасного звучання, якому під силу виконати і академічний репертуар, і джазовий репертуар, і сучасний репертуар, і обробку народної пісні. От, зокрема, не можемо ми обійтись, аби не послухати сьогодні музику Йоганна Себастьяна Баха, оскільки цей рік позначений чудовою датою, 333 роки від дня народження цього велета музичної культури, світової, без перебільшення. І більше того, нагадати вам, як на баяні органічно звучить музика для органу. Тим паче, що ми маємо квартет баянів, це наш знаменитий квартет імені Різоля Національної філармонії України. Отже, фрагмент токати ре мінор Йоганна Себастьяна Баха. Добра розмова на живому радіо Воскресіння. Отже, ми продовжуємо добру розмову. І зараз, коли справді прозвучала така чудова музика, яка практично усіх на слуху, всі знають цей знаменитий твір, ми повертаємося до розмови про 11-й міжнародний конкурс баяністів-акордіоністів «Перпетум мобіле», який відбудеться наприкінці квітня у Дрогобичі. І наші гості із Дрогобича – Андрій Душний, із Києва Ігор Саєнко. Обидва ентузіасти своєї справи, обидва пропагують баянне мистецтво, і обидва причетні до цього конкурсу. Наприклад, Ігор Саєнко, ну, його інструмент ви також чули зараз в цьому квартеті, він ще й член журі. Ігоре, ви, напевно, днів три не будете слухати музику до того, як прослухаєте конкурс, а потім днів три не будете слухати музику після прослуховування конкурсантів. Ну, насправді, так. Таке перенасичення, от як є, не знаю, якщо люди потрапляють в гори, да, і там перенасичення повітрям свіжим, да, от, то тут можна сказати перенасичення от такою звуками музики, звуками баяну. От, і насправді таке от трішки
як... Запаморочення? Ну, в гарному сенсі, така ейфорія. Ейфорія, так. От. Ну, насправді, крім слухання, та, звучання самої музики, це таке, ну, безцінне спілкування з колегами, з однодумцями, з колегами з інших країн, тому що ну, для всіх, і не тільки для мене, да, а навіть, я думаю, більше, в більшій мірі для конкурсантів, для викладачів, коли вони день в день роблять свою справу в себе на місцях, в своїх музичних школах або там училищах, роблять програму, і потім виїжджають, у них є така от можливість показати результати своєї роботи на широкий загал, і обмінятись нотами, досвідом. Ну, це, ну, насправді, це таке свято. І після того, от точно я пам'ятаю себе, коли брав участь студентом в якихось конкурсах, після кожного такого, після кожної такої події, вже приїжджаєш, ну, з іншим, по-іншому зовсім дивишся на деякі речі. Ну, це такий просто от неймовірний стрибок, зріст, я думаю, сподіваюсь, для всіх конкурсантів. Тут я бачу в програмі концертну програму, що, очевидно, буде ввечері відбуватися цей квартет Різолі, і ви будете грати, і бачу дует чудовий, скрипалька і баяністка, так буде. Ну, і ви вже сказали про цього гостя, який приїде із Іспанії. Ці концерти, вони платні всі? Це все для учасників і взагалі для гостей конкурсу міста і будь-яких відвідувачів, все є безкоштовно. Будь ласка, фантастика. Всіх запрошуємо. Давайте тепер про конференцію. У вас буде науково-практична конференція «Музичне мистецтво 21-го століття. Історія, теорія, практика». Це буде стосуватися, власне, баянного виконавства? Загалом мистецтва як такого в соціумі сьогодення. І саме цікаво, що це вже третя конференція, як така, буде проводитися в рамках іменно такого змісту. Тому що свого часу було декілька проєктів науково-практичних, але цього разу ми зупинилися іменно на такому форматі. Більше того, що цьогорічна конференція, вона є в плані роботи Міністерства освіти і науки України як міжнародний проєкт. І саме основне своїми науковими спостереженнями, скажімо так, якимись цікавими проектами буде ділитися спільнота, яка приїде із Польщі, яка з Білорусі, з Литви, той же ж наш гість із Іспанії, з Словаччини, з Азербайджану. Тобто вона має дійсно статус міжнародного, та як не тільки буде обмін спілкуванням, але за підсумками конференції на час проведення вийде вже збірник праць, який вже визнаний як міжнародний збірник праць, і відповідно кожен учасник конференції, хто виступить з доповіддю, отримає свій друкований примірник. І приємно те, що збірники роз'їжджаються в різні країни, знаходяться в різних бібліотеках чи в приватних архівах, і воно має свій резонанс взагалі на те, чим займається сучасний науковець, причому науковець будь-якого рівня. Це і вчителі шкіл представили свої доповіді, і студенти чи магістри вищих закладів, ну, і, звичайно, вже маститі науковці, це є доктори, професори, чи ті ж здобувачі, які тільки стають на цю стежину науки. Тому будемо раді, знову ж таки, бачити, чути, спілкуватися і обмінюватися досвідом. Ну, мені здається, що і саме баянне мистецтво зараз, завдяки таким конкурсам, воно отримало якийсь імпульс до розвитку. Чи є ще аналоги в Україні? Чи ще десь проводиться такий масштабний фестиваль-конкурс баянного виконавства чи виконавства на акордеоні? Ну, насправді, зараз це просто якийсь унікальний по своїх масштабах, по своїх, по кількості, по географії. По безкоштовності концертів вечірніх, якщо дійсно не було сказано. Навіть по тому, хто бере участь. От якщо говорити про Горку Хірмозу, ну, він насправді в баянному колі, ну, всесвітньо відомий. В нього такий щільний графік. Я не знаю, яким чином Андрій зміг витягнути його, і от що він погодився приїхати. І навіть він приїде, не два, конкурс стартує 27-го числа, він зможе тільки 28-го. Але, ну, це взагалі якби подія для всього українського, звичайно, баянного світу. Він в Києві ще не був, так, напевно, а в Дрогобичі не буде. Був. Зовсім не був в Україні. І цього разу от в Києві навіть і не побуде.
І насправді я знаю, вже є бажаючі, які з Києва будуть їхати, щоб попасти на його концерт, на майстер-клас в Дрогобичі. А він буде грати який репертуар? Академічний чи... Власна авторська музика. Власна, тобто це сучасна музика, так? Так, так. І ще я бачу, що прогресує дуже перекладення для баяну, тобто збагачується репертуар за рахунок оцих постійних перекладень. От щойно ми слухали Баха, так? Але от іспанський танець «Я маю скорика», ви мені надіслали. Наскільки я пам'ятаю, цей танець грав Петро Полухін і Которович. Це для скрипки і гітари написано, так? Чи ну, це їхнє теж перекладення було. Взагалі це музика з такого циклу до театрального. Кам'яний гость, кам'яний гість, по-моєму, так, Лесі Українки, наскільки я пам'ятаю. Так, тобто є для великого складу, є для скрипки фортепіано. Отже, Богдар Которович вже був оригінальним в своєму... дуетному виконанні. Дуетному виконанні, от... І це іспанський танець, і він один чи не з перших виконав, до речі, сонати Паганіні, які були написані для гітари, і скрипки, і, до речі, от... А хто переклав для квартета? Я робив. Тобто ви цим займаєтеся, так? Перекладенням для баян. А наскільки є зараз багато оригінальної музики для баяна, от написаної сучасної музики для баяна? Ну, все більше і більше її ми маємо, і ну, я знаю, Володимир Рунчак працює в цьому напрямку, Володимир Зубицький писав, та, але це було ще 80-ті роки, 90-ті десь початок. Ну, є ціла плеяда, така ну, низка музикантів молодих, прогресивних, які зараз працюють і теж пишуть для баяна, якщо вже брати от таких ну, самих сучасних навіть, і Максим Коломій, я знаю, пише. Нещодавно почув в філармонії зовсім випадково, приїжджав польський баяніст Клаудіош Баран і грав твір, концерт для баяну з оркестром Олександра Шимка, нашого українського композитора, і який написав його на замовлення, тобто от навіть з-за кордону замовляють у наших українських. Коли ми з Мирославою готували проєкт «Мавка. Марення чи мрії», попросили Золтан Алмаші, і він написав спеціально твір для баяну і скрипки. Тобто створюють для баяна зараз оригінальний. Ну, можна додати тут ще більше. Одна з номінацій конкурсу – автор-виконавець, яка започаткована буквально 3-4 роки тому, і з року в рік ми маємо можливість бачити і чути молодь, яка ну поки що в сфері баянного кордону або ансамблового музикування, але за участі баяна кордону. І на сьогодні вже зросла ціла плеяда молодих композиторів, які вже на сьогоднішній день і отримали дехто професійну композиторську освіту. Це, наприклад, виконавець, автор-виконавець, кандидат мистецтвознавства Ярослав Олексій з Львівської музичної академії. Це наш молодий дрогобичанин Роман Стахнів. Це Володимир Годлевський з Києва. І ще ціла когорта різних таких людей, які не тільки написали і це десь тримають так в підпіллі, а реально представляють свою музику, яка цікавить людей, яка має новий підхід, висвітлює дуже багато цікавих моментів. І саме цікаво, що оціняють музику не просто композитори, а іменно композитори-баяністи серед таких, як Володимир Зубицький, який є головою цієї номінації, Володимир Рунчак свого часу працював, Андрій Сташевський, Віктор Власов, свого часу знову ж Борис Мирончук і Артем Нижник, які працювали в нас в складі журі, іменно автор-виконавець. Тому це великий стимул для молоді представити свої зразки на розсуд компетентних таких це зірок. Це те, власне, що я хотіла дізнатися, що і цей новий оригінальний репертуар таки, також є складовою ваших програм і також заохочується і розвивається. Ну і перш ніж ми почуємо нові оригінальні твори, от давайте фрагмент цього знаменитого танцю Мирослава Скорика іспанського, який також показує, наскільки ця музика написана для іншого складу, органічно і красиво звучить у виконанні чотирьох баянів. Квартет «Різоля». Thank you.
Добра розмова на живому радіо Воскресіння. І ми почули аплодисменти навіть, очевидно, це трансляційний запис концертний, так? Так, це був запис цьогорічний, до речі, вже самий свіжий, 4 січня ми робили концерт філармонії, отже грав квартет баяністів у складі Олексія Коломойця, заслужених артистів України, Олега Шияна, Романа Малченка і Ігоря Саєнка. Ігоря Саєнка, дуже приємно. В третій особі. Розказуємо ми зараз про 11-й міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів «Перпетум мобілі», який відбудеться 27-30 квітня у Дрогобичі. Пан Андрій Душний, директор фестивалю у нашій студії, і Ігор Саєнко, соліст Національної філармонії, заслужений артист України. Пане Андрію, а от із цього величезного моря, заходів, фестивалю, конкурсу, у вас що найулюбленіше? Мистецтво. Ну, це дуже мистецтво, загально сказано. Мистецтво, спілкування, атмосфера. Очевидно, але, да? Знаєте, дуже приємно, коли є люди, для яким це подобається, яким це потрібно, які хочуть просто демонструвати те, що вони можуть, вміють, чим вони займаються. Причому на рівні не тільки України, а на рівні, скажімо так, міжнародного визнання. І коли їм такі метри, як Володимир Зубицький, чи Микола Сіврюков, чи Едуард Габніс, професори знаних академій в Європі, говорять теплі слова вдячності, для них це більше досягнення, чим будь-яка винагорода могла би бути. Тому, коли ти бачиш запал, особливо в тих діточок, які, до речі, цього року буде судити безпосередньо Ігор Саєнко, який буде головою журі в дитячій. Казати, оцінювати. В дитячій категорії. Це настільки велика відповідальність, і потім бачити їхні вогник в їхніх очах, то це найбільше, що може бути. Тому що друге вже, коли виходить зрілий музикант, сформований музикант, і вже просто творить, чи виходить колектив там філармонійного складу, чи будь-якого. Але коли приходять дітки, а їх є надзвичайно багато, в різних, дехто і соло грає, і в ансамблі, і в великому ансамблі, а є такі, що в кінці виходять, що і оркестром грають. Одна і та сама дитина. Тобто ми починаємо аналізувати, скільки ж йому треба було вивчити творів, донести до коріння, щоб це продемонструвати на конкурсі в різних номінаціях і фізично це витримати. Тому важлива атмосфера спілкування і взагалі це за основу. Мені ще подобається обличчя Андрія, коли він розказує. Мені також, до речі. Коли про плани розповідає. От це от видно, що він цим живе. Живе, так. Він колись розповідав, от це теж про те, ну наскільки це вже авторитетна така подія щорічна. Це правда, Андрій, я ж нічого не вигадую, що колись літак цілий прилетів. Ну, так, свого часу, це в 2011 році, 2011 року, до нас завітали гості із Башкортостану. І це така, я ж питаю з історії, а яким чином вам вдалося? Вони кажуть, знаєте, ми знайшли якогось нафтового магната, який нам проспонсорував чартерний рейс. І вони, будучи в Києві, телефонують, а у вас є аеропорт в Дрогобичі? Ну, у нас літак чекає, я кажу, ні, у Львові. Ну, добре, тоді буде нас чекати у Львові. До речі, от вони знайшли якогось нафтового магната. Давайте тепер розкажемо трошечки, хоча б по два слова про тих людей, які вам допомогли. Адже я розумію, що зараз у нас змінюється політика фінансування будь-якого мистецького заходу. Так, ви сказали, що Міністерство культури має в плані вашу науково-практичну конференцію. Освіта. Так, а Міністерство освіти. Але ж ми знаємо, що згідно з реформою взагалі адміністративного устрою, згідно з децентралізацією, яку зараз впроваджують, фінансування таких заходів бере на себе місцева влада. Хто вам допомагає насправді? Чи ви знайшли нафтового магната? На жаль, нафтового магната ми не знайшли, але ми дуже вдячні підтримці нашого ректорату і в особі нашого ректора Дробицького університету імені Івана Франка Надії Володимирівни Скотної, яка всіляко сприяє тому, щоб цей конкурс відбувався щорічно, щоб він отримував цей статус, який він повинен отримувати, щоб все це, що робиться, проводилося на відповідному рівні. І це велика вдячність, перш за все, нашому ректору і взагалі ректорату. Загалом ми дуже вдячні за підтримку Національної всеукраїнської музичної спілці. А саме цікаво, як вже згідно наших афіш, нашим цьогорічним інформаційним партнерам, які висвітлюють цю всю подію, і, ну, які будуть, надіємося, далі висвітлювати, які роблять це все промоушенство, завдяки чому світ має можливість побачити це, чи
чим ми займаємося безпосередньо. Ну, я вам чесно скажу, що поки ви не почали активно з Ігорем приходити в медіа, на радіо, практично інформацію, знаєте, як ліньки шукати. А от коли ви приходите, і ми бачимо справді обличчя, з яким людина це все озвучує, як вона горить, як вона посміхається, при цьому як вона радіє кожному успіху, дитячому, студентському. Це фантастично, і хочеться допомагати у таких справах. І воістину це добра розмова про добрі справи. На завершення програми, що кожному з вас дає участь у такій, ну, я про вас уже приблизно знаю, Ігоре, вам, що ви доторкнулись до такого великого проєкту? Не знаю, бачу, якщо говорити прямо про себе, бачу себе в різні часи, тобто в якихось маленьких цих дітках, які виходять, хтось хвилюється, хтось переживає на сцені, згадує себе. Потім знов-таки, ну, безцінне спілкування. І все ж таки, особливо коли граєш на цьому конкурсі, ну, в якості, вже в якості гостя, тому що вік вже не дозволяє. Члена журі. Вже майстра. Брати участь як конкурсант. Ну, насправді, розумієш, що для цього, в принципі, працював, займався, і, ну, так хочеться, щоб оці всі дітки, які там грають, розуміємо, що все одно, ну, тільки маленький відсоток з них захоче бути професійними виконавцями. А от коли їх слухаєш, от в той момент, коли вони на сцені, ну, хочеться, щоб всі вони просто... Всі виграли, стали лауреатами. Чи сприяє цей конкурс популяризації інструменту? Чи є хороший набір діток в музичних школах? Ну, ми надіємося, що так воно і є, через те, що ми бачимо, скільки з музичних шкіл з початкової ланки навчання загалом приїжджають до нас учасники. Це перше. З друге, популяризація. Ми гордимося тим, що низка переможців нашого конкурсу, перш за все, мають рекомендаційні листи на участь в такому міжнародному конкурсі, який проводив Володимир Зубицький в себе в Ланчану. Це раз. Друге, третє вже, можна сказати, ті лауреати, які вже в наші лауреати Вічного Руху продемонстрували відповідний рівень і підтвердили через фаховість свого лауреатського звання на Дні Баяна, що проводиться кожного року в Національній всеукраїнській музичній спілці Володимиром Рунчуком. І ще один такий основний момент, що цьогорічні теж наші два переможці будуть представляти Україну на Клігенталі на самому кращому рівні, на самому вищому конкурсі. І маємо здобутки низки лауреатів на Кубку та трофеї світу, що підтверджує те, що наші метри, які оціняли ті чи інші результати, не помилилися у тих людях, а ці, відповідно, учасники, солісти і колективи щораз роблять теж своєрідну рекламу конкурсу, і як сьогодні було зазначено вже Володимиром Анатолійовичем Мурзою, що йому, його сину, який буде представляти Україну в Клігенталі, путівку в творче життя дав безпосередньо конкурс «Перпетуум мобіле Дорогомовичі». Нам це дуже приємно чути. Я бажаю, щоб ваш конкурс дав не одну путівку до хорошої кар'єри, не одному молодому учню, студенту, виконавцю, який прагне розвиватися і розвивати баянне мистецтво, акордеонне мистецтво в Україні. І я бажаю успіху фестивалю. Нагадаю, що ми говорили сьогодні про 11-й міжнародний конкурс баяністів-акордіоністів «Перпетум мобілі», який відбудеться в Дрогобичі наприкінці квітня. З нами був пан Андрій Душний, директор фестивалю. Дякую за участь. І Андрій Ігор Саєнко, соліст Національної філармонії, заслужений артист України. Не можемо оминути ще і музику джазову, тому що баян і це може виконувати, і чудово звучить. Тому на завершення доброї розмови, яку з нашими гостями сьогодні провела Галина Бабій, я даю можливість послухати ще і композицію, щось там про поїзд. Та, сядемо до поїзда, так? A-Train, так, вона звучала на Дні Баяну, і, до речі, от тут граю я, на контрабасі грає Микола Кістіньов, який консерваторію закінчив як баяніст. Ага. А на гітарі Роман Андрухів теж закінчив консерваторію як баяніст. І, до речі, знову всі шляхи ведуть Дрогобич. Одного року він гран-прі Дрогобич. Вчіться грати на баяні, тоді з вас вийдуть і гітаристи, і контрабасисти, і хто завгодно. І директори фестивалів, і просто добрі люди. Дякую вам за участь у програмі. Вона завершена. Слухаємо музику, насолоджуємося. До зустрічі у Дрогобичі.